Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Протистояння в зоні АТО загострюється. В адміністрації президента заявляють, що бойовики застосовують гради. У Києві триває міжнародна конференція на підтримку України. Чого чекати від іноземних інвесторів, бізнесменів та урядовців? На травневі свята в столиці діятиме режим посиленої безпеки. На чергування вийдуть близько 6 тисяч правоохоронців. США нададуть Україні кредитні гарантії на 2 мільярди доларів. Про це на конференції з підтримки України повідомив віце-президент США Джо Байден. Найближчими днями буде надано гарантії на 1 мільярд доларів, а ще 1 мільярд Україна отримає до кінця року, якщо продовжить шлях реформ. У міжнародній конференції на підтримку України беруть участь більше 500 іноземних інвесторів, бізнесменів та урядовців з 56 країн світу. Відкриваючи форум, президент Петро Порошенко відзначив, що Україна послідовно рухається шляхом євроінтеграції та впровадження реформ в усіх сферах суспільного, політичного та економічного життя. Головна мета України полягає в побудові і забезпеченні незворотності політичної системи, яка гарантує демократію, права і свободи людини, яка дотримується стандартів європейської політичної культури. Говорячи про потенціал держави, Петро Порошенко відзначив, що сьогодні Україна є одним з найперспективніших місць для інвестицій. Активну участь у конференції бере і столиця. Найбільш привабливими сферами для іноземних інвесторів в Києві є транспорт, інфраструктурні проекти, житлово-комунальне господарство та енергоефективні технології. Любой инвестиционный климат страны, он все равно начнется с Киева. Они дают тот месседж своему бизнесу, что да, здесь работать можно. Есть действительно большие перспективы развития, как начиная с сельского хозяйства, заканчивая очень многими другими отраслями промышленности. Мы все-таки хотим, чтобы эти инвестиции приходили в транспорт, что очень важно для города как такового, в жилищно-коммунальную сферу. Мер Києва Віталій Кличко під час свого робочого візиту до Сполучених Штатів провів цілу низку важливих зустрічей з американськими високопосадовцями. В Білому домі столичний голова обговорив з віце-президентом США Джо Байденом ситуацію в Україні та в Києві. Зокрема, невідкладні реформи правоохоронних органів та прокуратури, на які покладено розслідування справ проти корупціонерів. Також йшлось про можливі інвестиції в Україну та в Київ. Теми реформ у нашій державі, створення сприятливого інвестиційного клімату та подолання корупції були головними під час зустрічі Віталія Кличка з помічником держсекретаря Сполучених Штатів Вікторією Нуланд. А агентство США з міжнародного розвитку зголосилося надати Києву допомогу у реформуванні механізмів міських закупівель, паркувальної інфраструктури, утилізації відходів, а також інвестиційних систем. Ще одним напрямом допомоги стане підвищення доступності київського метрополітену для людей з фізичними вадами. Мер Києва Віталій Кличко і виконувач обов'язків адміністратора USAID Альфонсо Ленарт оголосили про початок комплексу спільних дій на підтримку заходів з протидії корупції, які зараз впроваджуються в Києві. Загальна вартість програми становить 1 мільйон доларів. У нас йдуть розмови про підтримку, про інвестиції, про підтримку України як новими технологіями, як ноу-хау. Також в конкретних проєктах, які ми зможемо реалізовувати. Це стосується і транспортної інфраструктури, це стосується і парковок, це стосується реформ і поліції. І в цьому плані сьогодні тут присутність дуже важлива для того, щоб безпосередньо, не з екрану телебачення, особисто переконувати тих людей, щоб вони приходили, інвестували і вірили в Україну. Ми дуже вдячні всім тим, хто підтримує Україну, хто вірить в Україну, і всім друзям України, яких тут в Америці дуже багато. За добу в зоні АТО загинув один український військовий, 14 отримали поранення. За словами речника адміністрації президента з питань АТО Олександра Мотузяника, за минулу добу протистояння в зоні АТО значно посилилось і розширилась географія порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків. Вперше у квітні вони застосували проти українських військових реактивні установки «Град». Також по наших позиціях було здійснено 18 ворожих обстрілів зі 120-мм мінометів, а також 6 разів противник обстрілював наші позиції з гармат калібром 122 мм. Також зафіксовано використання танків та зенітних установок противника. Не гребують незаконні збройні формування, а також і обстрілами мирних населених пунктів. Зокрема, вчора ввечері терористи випустили пакет градів по селищу Новоласпа Волноваського району Донецької області.
На травневі свята у столиці діятиме режим посиленої безпеки, зокрема по місту, в парках, на мостах, в місцях масового скупчення людей чергуватимуть майже 7 тисяч правоохоронців. У метро працюватиме кінологічна служба, посилено патрулюватимуть і в'їзди у місто на всіх блокпостах. На 1 та 2 травня надійшло 6 заявок на проведення масових заходів у центрі міста. За безпекою киян та гостей міста слідкуватимуть і мобільні групи. Крім того, підвищено заходи безпеки і в місцях відпочинку, в зелених зонах, на пляжах та поблизу водойм. В постійному цілодобовому режимі будуть чергувати мобільні групи для ліквідації будь-яких надзвичайних ситуацій, нештатних ситуацій. Для цього будуть працювати 80 людей, така мобільна група, 80 спеціалістів і 20 одиниць техніки. Всі підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій перейшли в посилений режим несення служби. Саме по місту Києву залучено на ці свята кожного дня 330 працівників, 82 одиниці техніки, це які будуть щодобово відповідати за безпеку наших киян, будуть виїжджати на будь-які надзвичайні події, загорання. Адміністрація Володимирського ринку спростовує інформацію, поширену головуправлінням Держслужби з надзвичайних ситуацій у місті Києві, про нічну пожежу на території ринку. Займання виникло в одному з кафе, розташованому поруч, йдеться у повідомленні. А власне Володимирський жодним чином не постраждав та працює в штатному режимі. Сьогодні відбувся перший аукціон з продажу столичних сезонних торгових місць. Було розіграно 20 точок на Подолі. Далі планують виставляти на торги до сотні лотів в день. Продаж триватиме до середини травня. Міська влада зазначає, такі схеми є прозорими, безкорупційними та прибутковими. Лише за сьогодні за укладеними договорами в міський бюджет надійде понад 200 тисяч гривень. Нагадаємо, подібний аукціон в Києві проходить уперше. Это первый такой открытый, по-настоящему открытый аукцион, насколько мы сегодня видим, бескоррупционной составляющей, вот, потому что все участники здесь, все все видят, каждый делает честную ставку. Эти намети, они действительно установлены в тех местах, которые потрібні, которые не будут заважать киянам. Они выглядят охайно. И те сміття, такі, скажем так, відходи, які будуть залишатися після діяльності підприємства, от на ці конкретні потреби будуть і використовуватися ці гроші. Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діану, вітаю і тобі слово. Вітаю, Ростиславо. За кілька хвилин будемо говорити про ситуацію на валютному ринку та у банківській сфері. І традиційно по вівторках до студії приходять голови районів, тож сьогодні спілкуємося з головою Голосіївської РДА. Дивіться, буде цікаво. Ростиславе. Дякую, Діану. Ми і далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно 19:00, а далі ефір продовжить Роман Сагай з новинами спорту. Вітаю, новини спорту на телеканалі «Київ». Перший матч півфіналу Кубка України між Донецьким Олімпіком та Київським Динамо відбудеться 29 квітня на столичному стадіоні імені Баннікова. Про це повідомив прес-аташе Динамо Богдан Булига. Напередодні президент клубу Ігор Суркіс сказав, що його команда поважає суперника, тож гратиме проти Олімпіка основним складом. Якщо вони хочуть приймати нас на стадіоні імені Баннікова, ми будемо грати на стадіоні імені Баннікова. Ми своє поле предоставляємо Олімпіку, пожалуйста, безплатно, хоча не хазяєва. Мы предоставляем свое поле, если они хотят играть на «Динамо», где будет более комфортно, уютно, наверное, и тем же телеканалам снимать, пожалуйста, мы готовы. А ось гру 22-го туру Прем'єр-ліги України проти Говерли «Динамо» Київ зіграє не 3-го, а 4-го травня. Нагадаємо, цей матч відбудеться на полі НСК «Олімпійський». До речі, і проти «Олімпіка», і проти Говерли киянам не допоможе Лукаш Теодорчик. Польський нападник потрапив до лазарету. 3 дні велосипедного буму чекають на киян в останні дні травня. У столиці вже у 8-му відбудеться міжнародна велогонка «Race Horizon Park» за підтримки КМДА. 11 іноземних команд, 3 українські та близько 100 тисяч учасників та глядачів. Саме такі прогнози організаторів. Відкривається змагання традиційною гонкою миру. Окрім професійних спортсменів, не забули й про аматорів. Відбудеться традиційний велопарад. А також перегони, які на прохання гонщиків можуть продовжити до 100 кілометрів. Серед професіоналів головною родзинкою та новинкою стане жіноча гонка з роздільним стартом Кубок Федерації велоспорту України. У ній очікується участь срібної призерної
призерки чемпіонату світу Гани Соловей. У чоловіків вже підтвердив скайпом свою участь Ярослав Попович. Також ведуться перемовини із Андрієм Грівком. Зважаючи на сумний досвід легкоатлетичного напівмарафону у столиці, організатори пообіцяли більш прискіпливо поставитися до фізичної підготовки учасників. Мы немного ужесточим медицинский подход к гонкам, особенно любительским. Мы будем требовать справки. Возможно, даже мы будем работать со страховой. Сейчас ведутся переговоры по поводу того, чтобы застраховать всю гонку целиком, не только гонщиков лично, как спортсменов. Мы со своей стороны делаем все, чтобы трасса была организована заранее, чтобы по этой трассе проехало как можно больше людей, сетуючих за розвиття і продвіження велосипедного спорту. Поки що на цьому все. Дякую вам за увагу.